Всім привіт! Ви на каналі Української підшипникової компанії. Мене звати Юрій Козюпа. І сьогодні ми познайомимося з приладом виробництва компанії SKF, а саме інфрачервоним термометром для контактного і безконтактного вимірювання температури з подвійним лазерним тілевказівником і функцією фото-відеозапису TKTL-40. Що ж, давайте подивимося, що всередині упаковки. Перше, пластиковий кейс для переноски. Адаптер живлення для зарядки акумулятора. Перехідники під різні типи розеток, в тому числі і наш тип. Штатив. Для контактного вимірювання щуп TMDT-230. Кабель міні-USB для заряджання і переносу інформації на комп'ютер з термометра. І сам термометр. Так, ще в нас є в іншому місці інструкція з експлуатації. Російською мовою теж є. Ну що ж, давайте розглянемо основні технічні характеристики прилада і його можливості. Перше, що значить, нам кидається в очі, це кольоровий екран. 2,2 дюйма, 320 на 240 точок. От екран з купою характеристик і додаткових режимів вимірювання. Так, є 4 кнопки управління, увімкнення, фото, відео і з дубляжем з рухом по меню і підтвердження кнопка. Далі спереду магнітна кришка, яка закриває, камера, 2 лазери і оптичний датчик. Далі, що у нас внизу? Спусковий гачок, міні-USB роз'єм для заряджання акумулятора і перекидання інформації на комп'ютер. Роз'єм для підключення зовнішнього датчика, сенсора для вимірювання температури контактним способом. І акумуляторний відсік, от, де знаходиться акумулятор ємністю 1400 мА. Прилад має вбудованої пам'яті 310 МБ, яку можна розширити за допомогою карти SD до 8 ГБ. Перейдемо до основних характеристик і функціонування приладу. Досить все просто. Беремо, наводимо на джерело живлення. Лазерний датчик показує нам зразу місце, в якому ми вимірюємо, і передає інформацію на оптичний датчик, і зразу на дисплеї висвітлює нам температуру того приладу, який ми вимірюємо. Крім того, він може показувати температуру навколишнього середовища, як то і не тільки температуру, а і вологість. От, має декілька режимів вимірювання: мінімальну температуру, максимальну температуру, середню температуру або відхилення від конкретної температури. Має датчик попередження, якщо температура перевищує допустиму, яка вказана. От, і все це можна паралельно ще фото-відео фіксувати.
Одночасно, якщо використовуємо і лазерне вимірювання, і контактне вимірювання, він одночасно нам буде показувати на дисплеї і те, і те. Температуру і лазерного датчика, і контактного датчика. Щуп, зонд для контактного вимірювання може бути іначе. Їх є в СКФ декілька видів, вони всі сумісні з ТКТЛ-40. В лазерному вимірюванні максимальна температура вимірювання 1000 градусів Цельсія, в контактному способі вимірювання максимально можна поміряти 1370 градусів Цельсія. Вбудованого акумулятора ємністю 1400 мА вистачає на 4 години безперервної роботи приладу. Далі акумулятор можна підзарядити за допомогою зарядного. Зарядка відбувається за 2 години. Висновок і підсумки. Інфрачервоний термометр ТКТЛ-40 дозволяє вимірювати температуру на безпечній відстані від об'єкта, що вимірюється, з можливістю фото-відеофіксації цих вимірювань. Також користувач може виміряти температуру контактним способом за допомогою зонда, який йде в комплекті. І ще, крім того, цей пристрій показує характеристики навколишнього середовища, як то вологість і температуру оточуючу. Цей пристрій і також інші пристрої виробництва компанії SKF і не тільки. Паси, мастила, ланцюги, підшипники. Ви можете придбати в Української підшипникової компанії. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди нових пристроїв. До нових зустрічей, до побачення!